Усім привіт! Хочу вам показати дуже стильну демісезонну куртку для дівчинки від бренду Mango. Дуже класний колір хакі, куртка йде подовженого крою, по довжині буде десь до колін. Маємо спереду класні прорізні кишеньки, краї виробу оздоблені ось такою еластичною тесьмою. Ось так куртушка виглядає ззаду, дуже класний приємний фасон, і вона розчувається з допомогою ось таких стильних гудзочків, ось так, і замка з захистом від прищувань. Всередині повністю колір, дерева підкладочка, м'ягесенька, приємна на дотик і силиконовий наповнювач. Куртка достатньо м'ягесенька, тому підійде для не дуже холодної осені і весни. Капюшончик. Капюшон досить сильний і він не відчувається. Класна курточка для щоденних прогулянок. Її, як і багато інших речей, можна придбати на нашому сайті ilovemami.com.ua. І, до речі, хочу нагадати, завжди перед покупками заглядати у таблиці реальних замірів, аби вдало обирати розміри саме для ваших малюків. А я тим часом бажаю вдалих покупок.